Вітаю в ефірі Суспільного новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 80 перевізників зібрались на акції протесту на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Про це розповіла кореспондентка Суспільного Леся Боровець, яка працювала на місці події. За її словами, перевізники вимагали відновити регулярні перевезення після закінчення карантину. З 22 травня спочатку розпочати міжміське перевезення, згодом міжобласне, каже організатор акції, працівник ТОВ «Хмельницьктранс» Сергій Говоровський. Голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет мітингувальникам відповів, їхні вимоги передадуть до Кабміну. Подробиці розповість Леся Боровець у наступних випусках новин. Наразі сюжет готується до ефіру. У Хмельницькій області станом на ранок 13 травня зареєстровано 7 нових випадків захворювання на коронавірус. З них один у медпрацівника. Про це розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. 6 нових випадків виявлено у Білогірському районі. З них 5 лікуються амбулаторно. Одного пацієнта госпіталізували в Хмельницьку інфекційну лікарню. Ще один випадок виявлено у медпрацівника Хмельницької інфекційної лікарні. Загальна кількість зареєстрованих випадків в області – 209. З них 54 особи одужало, 8 летальних. Мистецький проєкт «Історія одного експонату» презентували у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. У його рамках у музеї представили історію українського фотоапарату, розповідає Суспільному старший науковий співробітник студії Костянтин Жданов. Як творилася історія одного експонату і як вона пов'язана із Німеччиною, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Ці 3 фотокамери виготовлені на одному заводі, розповідає старший науковий співробітник Костянтин Жданов. Історія фотоапарата зроблено у місті Київ у 1958 році. Фотоапарат «Київ» – це копія «Contax» німецького фотоапарата. Виробництво почалось у Києві на заводі «Арсенал» у 1949 році. Це апарат 58-го року, 9 років випуску. Перші фотоапарати були навіть з німецьким щитком написано «Contax», але тут написано «Київ». Бачите, як написано? З російською «І». До ювілею заводу випустили фотоапарат із зовсім іншим написом. Через рік до 10-річчя заводу «Арсенал» був зроблений фотоапарат «Київ» з українською і написом латиною, для того, щоб, можливо, був десь на подарунок, на експорт для друзів з Польщі чи Чехословакії, так званого соціалістичного табору. І тут було написано «Виготовлено в УССР». Перша партія цих фотоапаратів потрапила до київського ЦУМу. Продалось декілька там сотень чи тисяч тих фотоапаратів. Точно, тому що ніхто точно не знає, скільки їх було продано. Приблизна є цифра. І одразу ці фотоапарати повернули назад з торгової сітки, з магазинів на завод і заставили переробити кришку, назву, латину залишили, якщо ви подивитесь тут, а українське «І» зникло і з'явилось русське «І». 1959 рік. Випускалась фотокамера з різними модифікаціями до кінця 90-х років минулого століття. Я хочу сказати, що це витвір механічного мистецтва. Як би це не було, воно працює, воно жужжить, воно виконує свої функції. Тобто це механізм. І тут більшість цих деталей, він складається там з тисячі, якщо порахувати кожен гвинтик, а то і більше, я не вникав навіть, треба буде поцікавитися. Це все було зроблено руками. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація на цю годину. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.